Привіт, друзі! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі, а зараз пропонуємо вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Канал Порошенка продовжує піарити своїх партнерів з ОПЗЖ. Прямо зараз транслюють в повному об'ємі брифінг Бойка. Про це пише на своїй сторінці у Фейсбуці блогер Ігор Магера. Хочу сказати Сюмар і Цеголико, які читають усі мої пости, щоб передали гетьману, нехай закінчує просувати п'яту колону і кремлівські наративи. Усе дуже старанно нотується. Медведчук теж думав, що йому усе можна, ідеться у повідомленні. Також напередодні Магера присвятив ще одну публікацію особистості екс-президента. Порошенко останніми днями сидить максимально обісраний. Він знає, що Чаус готує бомбу і скоро усе з'явиться у публічному полі. По усіх каналах Порошенко і Грановський намагалися домовитися, пропонували і бабло, і політичні поступки, але їх послали. Мародер розуміє, що уся країна побачить, як він через Грановського у ручному режимі керував судовою системою. Таке наснилося навіть Портнову. Докази покажуть і послам, і міжнародним партнерам, як це було з каналами Медведчука. Ніхто, крім порохоботів, за Сивочубого не впишеться. Ніхто навіть писати на його підтримку не хоче. Тому він дав команду уключитися своїм депутатам і своїй головній політтехнологіні Сюмар, які уже особисто торчать від маски на підтримку Чауса. За чутками, їм самим не подобається так принижуватися. Але вибору немає. На дно підуть усі разом. Нагадаємо, що лідер партії Євросолідарність Порошенко приголомшив українців своєю декларацією. Порошенко задекларував найбільше готівкових заощаджень за 20-й рік серед усіх депутатів чинного скликання Ради. У декларації за 20-й Порошенко вказав, що зберігає готівкою 51,2 мільйони доларів і 423,3 мільйони гривень, що у гривневому еквіваленті сумарно становить понад 1,8 мільярди гривень. У прес-службі Порошенка у коментарі Радіо Свобода пояснили, що він був вимушений зняти з рахунків у банку 51 мільйон доларів і 423 мільйони гривень через політичні репресії влади і її постійні спроби арештувати активи лідера опозиції, а також запевнили, що усі ці кошти будуть повернуті в банк після припинення політрепресій. У прес-службі Євросолідарності також додали, що за 20-й рік Порошенко задекларував 222 мільйони гривень доходів, з яких 214 мільйонів – дивіденди, 7 мільйонів – проценти за депозитами, та сплатив з них понад 23 мільйони гривень податків і військового збору, а також витратив на благодійність 150 мільйонів гривень. Окрім того, журналісти Радіо Свобода проаналізували декларації усіх парламентаріїв і склали список тих, у кого, включно з найближчими родичами, задекларовано найбільше готівкових коштів. Список виявився таким. Петро Порошенко – понад 1,8 мільярди гривень, Вадим Столар – понад 325,7 мільйонів, Дмитро Ісаєнко – понад 215,3 мільйони, Юлія Тимошенко – Батьківщина – понад 169,5 мільйонів, Максим Єфімов – понад 161,9 мільйонів, Віталій Данілов – понад 148,8 мільйонів, Нестор Шуфрич – понад 146,5 мільйонів, Ігор Абрамович – понад 144,9 мільйони, Олександр Фельдман – понад 144,7 мільйони, Олег Воронько, «Слуга народу» – понад 139,5 мільйонів гривень. Кампанія декларування майна і статків за 20-й рік для українських посадовців, зокрема й народних депутатів, завершилася 1 квітня. Не скучно живуть наші депутати, не правда ж? І ви подивіться, кого у списку найбільше. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал «Блог Разумовського», підписуйтесь на телеграм-канал «Блог Разумовського», тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові, бережіть себе.